Привіт, друзі! Уперше у 2015 році я радий вітати вас на найтанцювальнішому музичному каналі Music Box. Що відбулося у світі шоу-бізнесу у новому році? Дізнаєтесь першими за мить. Я Роман Міхно і команда Music Box News. З новими силами та натхненням розпочинаємо свою роботу. І сьогодні ви почуєте про таке. Як Леді Гага бореться із похміллям? Макс Барських відзняв свою чергову відеороботу. Подивимось разом з вами, як пройшов допрем'єрний показ сімейного блокбастеру «Пригоди Паттінгтона», та з якою співачкою випустив свій сингл легенда дискомузики Джорджо Мародер. Поїхали! Новорічні свята вже давно закінчились, але дехто продовжує боротися із похміллям. Наприклад, найепатажніша зірка світового шоу-бізнесу Леді Гага. Про любов співачки до міцних спиртних напоїв відомо давно. Вона сама не раз зізнавалася в інтерв'ю, що віддає перевагу віскі. Але якщо улюбленого напою не виявиться під рукою, то вона погодиться і на інший алкоголь. Найчастіше леді вживає спиртне під час роботи. Це допомагає їй розслабитися і з головою зануритися у творчість. Наступний ранок, як правило, перетворюється на кошмар. Артистка на силу повертається до роботи і страждає від моторошного похмілля. Леді Гага повідомила, що знайшла ефективний спосіб боротьби з нездужанням і головним болем. Виявляється, що кращим засобом у цьому випадку є йога. Потрібно вивести з організму віскі, випитий вчора під час запису, прокоментувала фото зі спортзалу виконавиця. Макс Барських відзняв свою чергову відеороботу «Хочу танцювати». Невтомний романтик українського шоу-бізнесу Макс Барських продовжує тішити своїх прихильників новими творчими кроками у своїй співочій кар'єрі. Так, нещодавно Макс відзняв відеокліп на досить оптимістичний трек «Хочу танцювати», режисером якого став Алан Бадоєв. Роботу знімали у стилістиці 80-х і 90-х років минулого століття. Для максимальної передачі атмосфери того часу відео знімали на камеру VHS. А 25 несподіваних образів співака доповнював одяг, який купували у вінтажних магазинах та секонд-хендах Берліну. Слід зазначити, що після релізу ліричного альбому «По Фрейду» кліп на пісню «Хочу танцювати» – це перша відеоробота Барських. Більше подробиць про нову відеороботу ані співак, ані режисер Алан Бадоєв не розголошують. Окрім того, що прем'єра кліпу «Хочу танцювати» планується приблизно через місяць. Тож слідкуйте за ефірами танцювального Music Box і побачите нове творіння Макса Барських першими. Нещодавно в одному зі столичних кінотеатрів відбувся допрем'єрний показ нового фільму «Пригоди Паттінгтона», на якому, звісно ж, побувала і наша знімальна група. Подробиці у наступному сюжеті. Лондон. Дивись униз, ніби якийсь ведмідь, мабуть, щось продає. Нам нічого не треба. Привіт. Мері. Привіт. Це маленька ведмежа і потребує допомоги. І що ти будеш робити? Думаю, я можу поспати у цій діжці. Це якась мара. Байдуже. На одну ніч. У ведмедів є імена? Мене звати? Ясно. Тепер ви. Містер Браун, це дуже брутально. Днями в одному зі столичних кінотеатрів відбувся допрем'єрний показ довгоочікуваного сімейного блокбастеру «Пригоди Паттінгтона». Це захоплююча історія про миле ведмежа, яке вирушає до Лондона із далекого Перу у пошуках домівки. На щастя, на Паттінгтонському вокзалі він зустрічає сім'ю Брауні, яка готова допомогти незвичайному гостю у цій нелегкій справі. Інтригуючий сюжет та кумедний головний герой не могли не зацікавити столичну аудиторію. На перегляд цього доброго сімейного фільму зібралось багато гостей. Дорослих та малечів, серед яких було помічено чимало зірок українського шоу-бізнесу. Ми поцікавилися у них, чого вони очікують від сьогоднішньої кінострічки. Позитивних емоцій. Я сподіваюся, моєму сину сподобається. Позитиву, гарного настрою. Чогось не вистачає. Трошки відволіктись, бо настрій часом не дуже добрий. Насправді, дуже багато разів ходили в кіно до даного фільму і дуже часто показували трейлер. Коли був цей трейлер, просто валялось вже під сидушками, тому думаю, що він буде дуже смішним. Всім рекомендую сходити, це крутий фільм. Обіцяє без сліз від сміху не вийти. По-моєму, ржач буде однозначно. Тепла, любви і хорошого настроєння, тому що нам так всього цього не вистачає в останнє час. І в останнє час я дивлюся тільки добрі фільми.
В основі сюжету фільму «Пригоди Паттінгтона» лежить відома серія дитячих книг письменника Майкла Бонда, що була видана 40 мовами тиражем більш ніж 35 мільйонів екземплярів. Продюсером першої частини цієї франшизи виступив Девід Хейман. Саме завдяки йому світ побачив такі кіноперлини, як «Гаррі Поттер», «Я легенда», «Завжди говори так», «Гравітація». Голосом Паттінгтона в Україні став відомий шоумен, незмінний лідер студії «Квартал 95» Володимир Зеленський. Цікаво, кого б з казкових фантастичних персонажів хотіли б озвучити інші відомі українці? Давайте дізнаємось. Я от якраз теж, у мене давно бажання є поучаствувати. Мене коли-то приглашали на проби, попробуватися там озвучувати Дональда. От, я немножко там розмовляю, ну так. Вот, ну, как бы чуть-чуть можно тянуть, но не четкие слова. Вот, поэтому особенно не получилось. Но вот просто бы озвучить, да, вот там бы придать какому-то персонажу свои, ну там, эмоции через свой голос. Вот это очень бы прикольно попробовать. Якось мені довелося озвучити Лейса з твора Екзюпері «Маленький принц». Ось, такий досвід в мене був. Ну, в принципі, мені здається, я можу озвучити будь-кого. Просто одних мені би хотілося більше, а інших хотілося б менше. Але в роль вжитися, я думаю, я зможу будь-яку. Точно знаю. Я грав в спектаклі Федота Стрельця «Бабу Ягу». От, в принципі, я на «Бабу Ягу» готов. Я думаю, что Вэл бы с удовольствием озвучил какого-то енота. Енота, да. Супер, супер. Енот Полоскун. А у меня бы получилась интересная лошадка. Или цыганка какая-то. Мне по духу горяченькая что-то. Вот мультяшная. На самом деле, любого положительного, у меня нет никакой неприязни к мультяшным героям, любого положительного. Но вот Мишку бы с удовольствием попробовала даже бы... как-то мужским голосом, ну не знаю. Я люблю експериментувати, я би пішла на якісь творчі шаги. Мабуть, дитяча моя мрія, я дуже захоплювалася, мені Русалонька подобалася як персонаж, і саме діснеївський мультик. Мені подобалась пісні, ну мабуть, бо мені хотілося її. Але це вже ми в минулому, і я взагалі дуже-дуже б хотіла, щоб мене все-таки випав такий шанс у нас в країні озвучити якийсь мультфільм, дуже цього хочу. Захід видався напрочуд вдалим. У кінотеатрі не було де яблуку впасти. На гостей очікували приємні сюрпризи. Костюмована лондонська вечірка, зустріч та атмосферна фотосесія з головним героєм фільму Паттінгтоном, частування улюбленими ласощами невгамовного ведмежати та, звичайно, найважливішим стали позитивні емоції під час перегляду самого фільму. Певно, кожен глядач захотів обзавестися таким кудлатим членом родини, як Паттінгтон. А допоки не стало звичною справою тримати у квартирі ведмедя, тим паче балакучого, наостанок із задоволенням послухаємо історію зірок про їхніх домашніх улюбленців. На самом деле я очень люблю животных, и сейчас у меня дома живет собачка Кокер Спаниель. И каждый раз, когда я прихожу с тренировок, он снимает с меня носки в прямом смысле этого слова и несет их в стирку. Вот. А Джонику привет. О боги, у меня целых два домашних животных. Это две собаки. Ротвейлер Бася, такая прикольная хвостатая Бася. И дворянин, породистый дворянин Лёлик. Они сумасшедшие псы. Они между собой постоянно ссорятся, кусаются. И вот самая любимая привычка Лёлика – вытаскивать обувь прямо к двери. То есть я живу в частном доме, то есть он вытаскивает прямо на улицу все вещи полностью, любит тапочки покушать, а Бастина любит, скажем так, неприлично, скажем, подпускать любит. Конечно, есть у меня собака Чихуахуа, его зовут Элвин, он со мной уже 5 лет, я его вырастила с 2-месячного возраста, и он... Между прочим, очень похож на Паддингтона. И когда я увидела впервые афишу о том, что будет такой фильм, и, ну, я поняла, что это фильм про моего маленького Элвина. Казусы очень смешные. Он будет... Вы видели в интернете ролик про кота Саймона, который будет своего хозяина дубинкой? В принципе, вот так делает мой Элвин каждое утро. Он будет лапой, он просит, вставай, лижет. То есть, ну, как... они как дети. Дети сложнее, конечно, но маленькие животные – это все равно, что ребенок. Есть, конечно, ну, я считаю, что у всех должен быть какое-то домашнее животное. У кого муж, у кого собачка, кошечка и так далее. У нас собачка. Йоркширский терьер Маруська.
Вот, а сейчас у нас целая тусовка дома, потому что еще мы теще подарил еще тоже йоркширского терьера Джонни, вот, ковбой мачо. Ходит, гоняет всех по району, там, такие мачо, такие малые уже мачо, вот, поэтому у нас сейчас они гостюют, и у нас сейчас там тусовка, они такие вдвоем там, в общем, ходят, бурюкаются, такие, ну, прикольно, в общем, движение организовывают. Легенда диско-музики Джорджо Мародер випустив свій сингл разом зі співачкою Кайлі Міноуг. Італійський музикант та австралійська виконавиця Кайлі Міноуг записали дуетну пісню під назвою «Right Here, Right Now», яка увійде у майбутній альбом «74 is the new 24». Також стало відомо, що один трек для нової роботи Мародера записала ще одна світова зірка поп-сцени Брітні Спірс. «74 is the new 24» стане першим його альбомом після 30-річного мовчання. Артист нагадав про себе ще у 2013-му, взявши участь у записі досить успішної платівки електронного дуету Daft Punk під назвою Random Access Memories. А у минулому році вперше у житті декілька разів виступив у ролі діджея. А також випустив один новий сингл і вже готує до випуску повноцінний альбом. Найвідоміший мачо 70-х Джорджо Мародер навіть і зараз збирає навколо себе безліч прихильниць та шалену кількість неперевершених краслинь. Тож у вище згаданій платівці, окрім таких зірок як Брітні Спірс та Кайлі Міноуг, також з'являться Сія, Шарлі Ікс CX, Foxys та інші яскраві представники поп-музики. Невипадково назва диску прикладається як 74 – це нові 24. Реліз «74 is the new 24» запланований на весну цього року. Ось такими були музичні новини станом на 19 січня. З новим вас 2015 роком! Хочу подякувати нашому партнеру, авторській школі стилю та макіяжу Тетяни Бойко «Бойко Beauty School». Та вам, друзі, за те, що залишаєтесь з нами. Далі буде ще цікавіше та музичніше. З вами був я, Роман Міхно. До зустрічі!